Я хочу вам показати дуже стильні та надзвичайно якісні ось такі сандалі для дитини від бренду Vegan. Вони класно виглядають, мають ось такий принт, ручну гумову підошву, а також липучки, з допомогою яких легко та швидко одягати. Хочу особливу увагу звернути на усику, адже вона виконана з натуральної шкіри і має спеціальну форму, яка приймає форму ніжки вашої малечі. Тому вони йдуть ось такі ортопедичні і надзвичайно зручні для вашого малюка. Тому вони дуже класні, зручні, легесенькі, майже не відчутні на ніжці, ідеально підійде для їхнього періоду. Малюк може бігати, бавитись, і вони будуть турбуватися за комфорт. Ну і звичайно, щоб вдало вибрати розмір, заходьте на сайт I Love Mommy.com.ua у таблиці реальних замірів. Далих вам покупок!